рада вітати вас на телеканалі «Лтава». Ви дивитесь новини, коротко про головні події. Президент України Петро Порошенко нагородив журналістку «Лтави» Наталію Святцеву орденом за заслуги 3-го ступеню за активну волонтерську діяльність. У Миргороді вже втретє провели Ковальський фестиваль ножових майстрів, який ініціював Петро Федоряка. Після його смерті у зоні АТО вже дружина продовжує справу свого чоловіка. 100 світлин та історії українських захисників. У Полтаві презентували персональну фотовиставку нашої землячки Анни Чапали. Журналістка «Лтави» отримала державну нагороду від президента України. Петро Порошенко відзначив керівника дитячої студії «Разом» Наталію Святцеву за її активну волонтерську діяльність орденом за заслуги 3-го ступеню. Наталія Святцева – волонтер полтавського батальйону «Небайдужих», постійно їздить у зону антитерористичної операції, допомагаючи нашим бійцям. Знімає відео про життя у зоні бойових дій. Нагородили Наталію Святцеву у Маріїнському палаці, де Петро Порошенко відзначив видатних українців з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. Минулої ночі на Донбасі ворожі найманці двічі застосовували важку артилерію, повідомила речник прес-центру штабу АТО Ірина Баранова. Це сталося поблизу Новобахмутівки. Крім того, у штабі АТО відзначають активне використання бойовиками бронетехніки. Всього за минулу добу на Донбасі зафіксували 46 обстрілів. Вогонь вели у тому числі із забороненої Мінськими угодами зброї. Показ фільму про визначні періоди в історії держави, подяка військовослужбовцям та волонтерам, вручення нагород. У Полтаві організували урочистості, присвячені 25-й річниці Незалежності України. Більшість художніх номерів присвятили людям, які кілька останніх років долучаються до боротьби за цілісність нашої держави. Зі сцени пролунали слова вдячності військовослужбовцям та волонтерам. На заході вшанували пам'ять бійців, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції. Нагородами відзначили активістів, які 25 років тому долучилися до всеукраїнської боротьби за незалежність. На церемонію вони прийшли з тими ж прапором та портретом Тараса Шевченка, які брали з собою під Верховну Раду 24 серпня 1991 року. Хочу в цей день 25-ліття Незалежної України повторити слова американського посла Джефрі Байдена в Україні, який сказав так: найкращим пам'ятником Небесній Сотні буде Україна без кумівства, без корупції і без клептократії. Микола Кульчинський, отримавши нагороду, порівняв своїх побратимів у роки становлення суверенної України із нинішніми героями, котрі відстоюють цілісність держави. Це рідкісні люди, які не поступили сьогодні на крок перед катами, перед окупантами, ні на крок не схилили, ні на йоту не схилилися в найменшій зраді, в найменшому лукавстві. Привітали і ровесників Незалежності. Нагороду отримала одна із них – Лілія Федорченко. На урочистості та святковий концерт запросили військовослужбовців, волонтерів, родичів загиблих бійців, представників духовенства, діячів науки, освіти та культури. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. Експозицію із майже 100 світлин та історії українських захисників презентували у Полтаві. Це персональна виставка місцевої фотокореспондентки Анни Чапали під назвою «Ротація». За весь час неоголошеної війни авторка неодноразово побувала на Сході. Її фото розповідають про моменти життя бійців як у зоні АТО, так і на рідній Полтавщині. Ідея фотовиставки – показати період ротації бійців за останні 3 роки, зокрема, де вони проходять військову службу та ті об'єкти, що охороняють. Це коли їх зустрічають родини, зустрічають рідні. Хотілося показати саме ті моменти, щоб коли ви будете теж проходити повз ці фотографії, хоча б на трішки спинити погляд і на трішки хоча б подивитися їм у вічі і трішки задуматися, тому що оте відчуття війни в людей, воно притуплюється. За словами Анни, найбільше вона запам'ятала, коли фотографувала втомлені очі бійців та їхні усмішки. Для мене буде незалежність тоді, коли кожен цей військовий і кожен з батальйону, і так само як хлопці, які зараз на Сході, будуть з перемогою вдома.
це печаль, це радість, але фотографії світлі, тому що їх робила світла людина, яка вміє помічати те, що не помічають інші. І це такий ракурс, з якого ти бачиш, коли дівчинка обіймає тата. І в тебе просто на очах сльози, тому що ти сам згадуєш свого тата. Кожна картинка щось залишає біля серця. Так просто пройти неможливо. Олександр Логвиненко із власного досвіду знає, що переживають бійці на передовій. Я горжусь за українських бійців, які в такий неспокійний час, в таких неспокійних містах, де на кожному кроці може обірватися твоє життя, незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Вони мають таке самовладання собою, мають настрій і виконують свої завдання з таким обличчям. Завдяки таким подіям, я вважаю, і нація консолідується. Світлини полтавської фотокореспондентки Анни Чапали покажуть у Києві на виставці «Моя армія. Бачити серцем». Лідія Риченко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини. А ми продовжуємо розповідати про ровесників незалежності. 24 серпня святкувати день народження буде не лише наша держава, а й чимало жителів. Вони мають власні погляди на життя та розвиток країни. Знайомтесь, полтавець Дмитро Пастернак. Із ним поспілкувалися і наші журналісти. Небагатослівний, у чомусь невпевнений, а в якихось поглядах і рішеннях кардинальний. Такий він – ровесник незалежності, полтавець Дмитро Пастернак. Хлопець продовжив батьківську справу, нині займається вантажоперевезеннями. Має причини нарікати на життя в країні. Каже, що як підприємцю доводиться часто стикатися з корупцією. Змініть, щоб тут убрати власть, цю можна убрати, і щоб пройшло нове покоління. А нас країна багата ресурсами, і ми можемо жити не хуже, ніж будь-хто. Не дивлячись на те, що хотів би чимало змінити, Дмитро любить свою державу. Я знаю, я родився тут, патріот своєї країни. Я не знаю, не можу нікуди відсюди їхати. Все подобається. Народився хлопець саме 24 серпня 25 років тому. Навчався в аграрному коледжі, займався різними видами спорту – футбол, бокс, легка атлетика. Нині мріє створити родину і відзначати День незалежності, і одночасно свій день народження вважає доцільним. Це такий праздник, її країна родилась, і зараз люди там мастають з нашу країну. Хто там, хто тут. Цьогоріч хлопця поки що нікуди не запрошували святкувати. Він згадує, як на 16-річчя його запрошували помпезно отримати перший головний документ у Києві. Приглашали мене в Верховну Раду на 16 років, мені хотіли вручити паспорт. Мене поздравляв Леонід Данилович Кучма, письмо мені присилав домой. Мене Кукоба, Царство Небесне, теж поздравляв, письма домой присилав. Нині в Україні понад 42 мільйони жителів. Кожен може докласти зусиль до позитивних змін. Починати потрібно з себе, вважає хлопець. Село Вереміївка підбиває перші підсумки об'єднання з сусідньою Семенівкою. Нині там ремонтують дороги, встановлюють ліхтарі, забезпечують усім необхідним дитячий садок, поповнюють бібліотечні фонди. Крім того, вперше за багато років гучно відсвяткували День села з піснями, конкурсами та шанованими гостями. Понад 200 років тому семенівський пан Родзянко подарував цю землю сину Веремію. Відтоді село й почали називати Вереміївкою. Нині тут близько тисячі жителів. Багато з них працюють на місцевій метеостанції або дослідно-селекційній станції з вирощування цукрового буряка та біоенергетичних рослин. Люди дуже відзивчиві, завжди прийдуть на допомогу, коли ти потребуєш. У нас дуже часто суботники, ми прибираємо на кладовищах, прибираємо коло селищної ради, в окрузі, у парках. Мабуть, тут я і залишусь навіки, нікуди не поїду, тому що я дуже люблю це село. Торік у жовтні Вереміївська сільська рада об'єдналася з Семенівською селищною. Таке рішення прийняли, бо 400 тисяч гривень річного бюджету не вистачало навіть на найнеобхідніше. У нас був бюджет слабенький, будемо так його називати. І бюджет складався із дотацій держави. Надходження, як і з місцевого бюджету, у нас були дуже малі, так як у нас досвідна селекційна станція – державне підприємство, у нас ще тільки фіксований податок і податок із ПДФО. Після об'єднання загальний бюджет громади склав 23 мільйони гривень. Найзатратніша стаття видатків – роботи з благоустрою. Нині у Семенівці та Вереміївці одночасно втілюють 9 проєктів невирішених проблем ще вдосталь.
Робочих місць мало, і через те молодіж все уїжджає, ну, виїжджає, і немає кому займатися. Дороги потребують ремонту. Хотілося б трошки цивілізації більшої. Треба, щоб тут в душі було, що ми живемо в Європі. Перше – це чистота, порядок і законослухняність. Дороги у Вереміївці, незважаючи на бюрократичні перепони, вже почали ремонтувати. 1 вересня відчинить двері відремонтований дитсадок. У споруді колишньої школи планують відкрити культурно-адміністративний центр. Сюди оцей адміністративний центр. Ми хочемо перевести і почту, і ФАП, і, можливо, знайдемо якийсь, щоб був перукар, і швейпром. Це, по-перше, робочі місця, це буде зручно, село дуже гарне. Із нагоди Дня села жителі Вереміївки отримали у подарунок вуличне освітлення, 500 книг сучасних авторів для місцевої бібліотеки, а також святковий концерт із конкурсами та призами. Більше 100 виробів вихованців Полтавського центру науково-технічної творчості подарували дітям із вадами слуху. Присвятили виставку Дню Незалежності України. Опікуни особливих дітей обіцяють, що ракету та авіамоделі не дадуть дітям занудьгувати і будуть корисними у навчанні. М'які іграшки з бісеру, керамічні, ракету та авіамодельні вироби представили на виставці вихованці обласного науково-технічного центру. Керівники гуртків та їхні учні влаштували благодійну акцію для вихованців спеціалізованої школи для глухих дітей. Ми потім ці всі роботи зберемо, складемо в спеціальний ящик для того, щоб передати, для того, щоб люди могли забрати, відвести і потім роздати його своїм учням. Створити всі ці вироби дітей надихнуло 25-річчя Незалежності України. В нашому власному центрі проводиться національно-патріотичне виховання. Ми завжди наголошуємо про те, що Україна повинна бути незалежною, демократичною. Вихователі та вихованці школи для глухих дітей розчулено відреагували на благодійну акцію. Обіцяють, подарунки підуть дітям на користь. Ми вдячні педагогам центру за кропітку роботу з нашими особливими дітьми. І обіцяємо, що вироби, приготовлені вихованцями цього центру, потраплять на наші виставки. І потім перейдуть діткам в класи, і вони з ними будуть працювати. Я вам дам кулючок зараз. Хочеш? Дивіться, я вам даю кулюк. Забирайте те, що вам подобається. Забирайте сердечка, зараз ми подаруємо з вашого дозволу. Незважаючи на літні канікули, на виставку школярі завітали, щоб побачити розмаїття подарунків. Благодійна виставка в науково-технічному центрі Полтави не єдина в області, присвячена до Дня Незалежності. Подібні також нещодавно провели у Росошинцях та Щербанях. Анна Штетьова, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини. 35 ковалів з усієї України втретє зібралися у Миргороді на ковальський фестиваль ножових майстрів. Назву фестивалю дав його організатор Петро Федоряка у 2013 році, коли ініціював його вперше. Після загибелі чоловіка в АТО його справу продовжує дружина Валентина. На ковальфесті побувала Наталія Кондра. Силу вогню, міць металу та стародавні традиції демонстрували втретє у Миргороді учасники ковальфесту. На відкритті заходу вшанували пам'ять небесних ковалів. За час протистояння на Донбасі загинули семеро майстрів. Недаремно фестиваль носитиме ім'я його засновника, що не повернувся зі сходу – коваля з Трудолюба. Для мене Петро в першу чергу був це побратимом, другом, братом, товаришем, людиною, до якої можна було звернутися, ну, скажімо, в будь-якій життєвій ситуації, і, в принципі, все ставало на своїй полиці. Мені його не вистачало. Упродовж дня з містечка майстрів лунали патріотичні пісні та стукіт молотів. У дорослих майстернях кували ножі та мечі. Досвідчені ковалі проводили майстер-класи. У кузні Петра виготовляли елементи майбутнього сонячного годинника. За словами дружини покійного Петра Федоряки, це вже традиція фестивалю. Третій часомір буде в пам'ять про кременчуцького коваля Дмитра Назаренка. Проект годинника розробили його земляки. Люди цікавляться тим, що ми робимо, вони не байдужі. І вони дивляться, як можна робити найкращу справу. А ковалі, вони одні із тих, хто роблять її найкраще. Вони одні з найсвідоміших громадян України. І виявилося це тоді, коли в такі темні часи, знаєте, світлих людей видно. Так от ковалів саме стало видно. І ми з задоволенням їх показуємо всім. Те, що вони роблять, і
як це в них виходить в результаті. Весело і гучно було і в дитячій кузні. Там кували сковод для бліндажів. Продовжили на святі ще одну традицію, яку зберігав Петро Федоряка – кування весілля. Кажуть, що крім священника, тільки капітан корабля і коваль могли засвідчити шлюб. До нього йшли молоді, як до найбільш віруючої людини на селі. У кузні Петра в Трудолюбі зберігають пам'ять своєрідних свідоцтв таких шлюбів, які скував загиблий. Цього разу ще дві пари вирішили скріпити подружнє життя вогнем і металом. Ну, особисто я вірю всякі такі сакральні речі, тим паче, що це полум'я, це метал, і шлюб, який закований уже в метал за допомогою полум'я, це шлюб на роки. Тому, точніше, назавжди. Якщо ми вже так міцно ударяли молотком по металу, то ми так міцно свій союз збережемо, і я думаю, ту річ, яку сьогодні викували, вона нам пригодиться в нашому житті. Це був крючок для колиски, і, в принципі, українці повинні вірити в те, що коваль, як і раніше, був свідком і головним повноважною особою для того, щоб закувати весілля, так і зараз. Ми повинні ці традиції зберігати. Голосно над містечком майстрів лунали патріотичні мелодії. Стародавні пісні звучали у виконанні місцевих артистів та запрошених гуртів «Стрий Божій вноці» та «Гуляй, город». Меценат ковальського фестивалю Дмитро Горячкін долучився до дійства, щоб відроджувати українські традиції. Ділає цей фестиваль, придумує його і продовжує його. Я как бы с одной стороны развиваю культуру кузнечества, мне она очень нравится, в общем, потому что она старая, с интересными корнями, и она должна быть возрождена. Она уже был период, когда современные технологии практически погубили. Сейчас она возрождается, мне это очень нравится, это все-таки пример для поколений молодых, как надо зарабатывать своими руками. Закінчилося ковальське свято аукціоном ножів від трудолюбівських майстрів та презентацією майбутнього сонячного годинника – третього подарунка місту за ініціативою «Миргород – місто сонячних годинників». У неділю відбулася офіційна церемонія закриття 31-х Олімпійських ігор. Вони вперше проходили в Латинській Америці. Деякі спеціалісти вважають їх провальними для України. У скарбниці 11 медалей і в результаті 31-ше загальнокомандне місце. Міністр спорту Ігор Жданов пообіцяв виплатити двом українським чемпіонам Юрію Чубану та Олегу Верняєву по 125 тисяч доларів. Разом із тим 300 тисяч гривень від Національного олімпійського комітету, усього близько 140 тисяч доларів. Обласна влада призеру та чотирьом учасникам головних світових змагань від Полтавщини обіцяє допомогу, але не називає яку. Я дивився легку атлетику у чоловіки, я дивився гімнастику у дівчат, я дивився, звичайно, висловальників і так радів за наших переможців. Голова адміністрації може говорити про те, що ми будемо сприяти і виділимо точно гроші з обласного бюджету на привітання наших призерів Олімпіади і переможців. Допомога буде в наших можливостях нашого обласного бюджету. Ми обговоримо це питання з депутатами, але вона буде такою вагомою. У Полтаві провели першість області з великого тенісу. Спортсмени з Харкова, Дніпропетровська, Сум, Києва і Полтави виборювали звання кращого. Як це було, розкажуть наші журналісти. Так званий тенісний вікенд-турнір зібрав на кортах біля готелю «Турист» 25 спортсменів з усієї України. В категорії до 12 років визначали кращих в індивідуальних та парних розрядах. Діти вміють грати, тримають м'яч в грі. И бывают розыгрыши и до 40 ударов даже. То есть им предстоит побороться с соперником, но еще и с самим собой. В нашем регионе минус, вот в Днепре, откуда мы, мало проводятся турниров, то есть игровой практики мало. На миллионный город, то есть явно у нас 1-2 турнира в год. Поэтому турниры Полтава, Кременчук рассматриваем как региональные, на них ездим. В принципе, ну, ездим Одесса, Киев. Кращим серед хлопчаків став полтавець Чертков, який у всеукраїнському рейтингу посідає 31-шу позицію. У фіналі він обіграв киянина Катречка у двох сетах 6-1, 6-3. На змаганнях серед дівчат найбільше спортсменок приїхала з Харкова. Спочатку я займалася рік непрофесіонально, а потім мене перевели до іншого тренера, і я почала займатися професіонально, і у мене вийшло, і мені це подобалось, і
і от я продовжую займатися. Я тренуюсь на Унікорді в Харкові, і у мене все, ну, є ошибки, але все одно я їх виконую, і я пытаюсь добитися чого-небудь, щоб виграти всіх. Всіх перемогти вдалося харків'янці Двоскіні. У фіналі вона подолала свою землячку Коневу з рахунком 7-6-6-2. Передостанній етап гонок Полтава Attack Series вкотре підтвердив популярність автоперегонів у Полтаві, стрімко зростає. Наш земляк Дмитро Білогубцев на Субару знову був одним із кращих. Про це і не тільки у нашому наступному сюжеті. Картодром Полтава скоро просто не зможе вмістити всіх бажаючих глядачів автогонок. Цими вихідними тут провели відразу два етапи – Ukrainian Time Attack та Полтава Attack. Сейчас середина сезона, как бы экватор, четвертый этап из пяти. У многие уже имеют по результатам предыдущих этапов определенные очки и выходят уже на уровень всей серии. То есть победа в этом этапе – это очки в копилочку, которая потом по итогу сезона, вот 10 сентября будет финал, и уже люди по результатам тех, полгода уже будут иметь награды как бы свои годовые. Поэтому это один из как бы таких вот вложений в копилку борьбы. Серпнева спека заважала майже всім, та для деяких пілотів вона стала додатковим козирем. Учасник Олександр із Дніпра на Honda S2000 зізнався, що не боїться гарячого асфальту. К счастью, тут у меня плюс, потому что у нас атмосферный мотор, и чем жарче, тем турбомотором тяжелее, а нам как бы не то чтобы лучше, но нам просто все равно. Но при нагреве сликов, при нагреве асфальта нам легче, у нас лучше зацеп. Поэтому маленький козырь. А на этом этапе я доволен своим результатом. Я улучшил свой личный рекорд на полсекунды. Мое время сейчас в реверсе 54,7. Я даже обогнал вроде как Айманес, но я думаю, он улучшится. Поэтому это вопрос исправится скоро. И я обогнал своего давнего противника Игоря на красной Фиесте СТ. Он сейчас занимает первое место в нашем классе по общему зачету. И для того, чтобы мне его обогнать по результатам сезона, мне нужно сегодня занять первое место и на следующем этапе тоже занять первое место. Тогда я смогу его обогнать. Та обігнати киянина Дмитру не вдалося. Титулований Ігор Нечипорук у класі стріт став найшвидшим. У класі 2WD переміг Олександр Бородай на BMW Z4. Леван Холерія був кращим у класі проспорт. І традиційно у двох найтоповіших класах АВД і суперспорт перемогу святкував полтавець Дмитро Білогубцев, за що і отримав порцію аплодисментів від глядачів. Звісно, болію за полтавчанина Дмитрія. Рад, що він досрочно став побідителем цього всього. Интересное мероприятие, таких мало вообще по Украине, и радует то, что оно проходит в Полтаве. 10 вересня у Полтаві відбудуться фінальні змагання цієї серії. Саме тоді і визначаться переможці сезону. Олег Бондаренко та Ігор Ізотов, полтавські телевізійні новини. На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Всім гарного вечора та віри у завтрашній день. Побачимось. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20 градусів тепла, вдень 26-31, вище нуля. У Полтаві вночі плюс 18-20, а вдень 28-30 градусів тепла.